ваше життя, як пісня лється, складаючи місяці в роки. Все, що хотілося, вдається, і щастя царює завжди. Ой, це ж моя улюблена іграшка, з якою я ходив до дитячого садочку. Ех, дитячий садок, скільки спогадів. Мій дорогий дитсадок, бажаю тобі миру і щасливого майбутнього. Матір Божа вас охороняє, а Господь щастя і сили посилає. Хай завжди ведеться з легкої руки на добрі і довгі безхмарні роки.
Шановні вихователі та працівники сонечка, бажаємо завжди брати високі ноти успіху, складати свою мелодію щастя та кохання, чудових вам ідей, щирої радості від діток у мажорній тональності кожного дня та великого натхнення.